Днями очільник області Віктор Микита передав 5 машин високої прохідності бійцям 101-ї Закарпатської окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Автомобілі незабаром відправлять підрозділам на передову. Придбали їх та доставили завдяки команді народного депутата України Владислава Поляка та депутата обласної ради Юрія Гуледзе. Після більш ніж 2 місяців війни потреби стали вужчими та чітко визначеними. Це дозволяє ефективно використовувати наші можливості, сили і ресурси. Роботи дуже багато і потреба чимала. Тому систематично закриваємо ці питання, об'єднавши наші зусилля, наголосив Віктор Микита.